Три місяці на легалізацію. У Верховній Раді вигадали спосіб, як узаконити авто на євробляхах. Депутати відчутно зменшили акцизний податок, але крім пряника, на водіїв очікує ще й батіг. Карати за порушення митних правил будуть суворіше. А от до газових тарифів руки у нардепів так і не дійшли. Усі подробиці в матеріалі. Євробляхари знову під стінами парламенту вимагають закону, який би спростив умови розмитнення авто на іноземній реєстрації. Законопроект є у порядку денному, та робота зранку в залі не вдалася. Отже, реальної перерви вимагають дві фракції – Радикальної партії і Батьківщина. На півгодини в кабінет до спікера увійшли голови всіх фракцій. Там же лідери опозиційних сил вкотре говорили про тарифи. В першу чергу парламент повинен розглянути зменшення тарифів на газ. Ми також, було наше рішення дати законопроект, але незважаючи на те, що там авторство не наше постанови, ми її підтримали. І ми наполягаємо, щоб був перший розглянутий законопроект по зменшенню тарифів на газ, постанова до Верховної Ради, а вже потім всі ті політичні речі, які записали в сьогоднішній порядок денний. Чому кожен українець повинен платити за грабіжницькі тарифи, за те, що «Нафтогаз» отримує космічні зарплати і премії, коли вони залазять у кишеню до кожного українця? Чому ми, кожен українець, повинен платити ціну за газ, яка у 10 разів перевищує реальну його вартість? Тому ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув постанову про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Підготували проєкт постанови Верховної Ради, який має три рішення. Перше – віддати газ українського видобутку українцям. Друге – скасувати підвищення ціни на газ на 23,5%. І третє – ввести взагалі мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. На жаль, Парубій відмовився давати доручення комітету, хоча це його обов'язок, розглянути постанову про впорядкування цієї всієї тарифної вакханалії. Він відмовився ставити в порядок денний розгляд цієї постанови. Втім, після перерви стало зрозуміло, що тарифне питання розглядати наміру ніхто не має. На годину 20 пізніше почали роботу. Я прошу заради тих, хто очікує і на вулиці нашого рішення, я прошу зараз максимальної згуртованості. Головним для більшості сьогодні були зміни до законодавства у частині розмитнення авто. І мова не тільки про машини з іноземною реєстрацією, а про всі транспортні засоби. Акцизний податок відтепер зменшується майже вдвічі. Не може такого бути, щоб частина країни не оподатковується і їздить на транспорті, а частина сплачує всі податки, всі мита, всі необхідні платежі. Країна не може бути розділена по платежах. Це може бути запропонований тільки єдиний підхід. Підхід один – платити мають всі. Інше питання, що ці мита потрібно зменшувати для того, щоб зменшити тиск на кожного громадянина. Це в цілому плюс, він знижує акциз і для нових авто, що дуже важливо, що фактично дозволить усі автівки, як на європейській реєстрації, так і нові в автосалонах, так і вживані авто на українській реєстрації, трошки здешевшити. Це, безумовно, позитивний плюс. За новими правилами, акциз буде розраховуватися за формулою, де базова ставка 50 євро для бензину та 75 для дизелю помножиться на об'єм двигуна та коефіцієнт віку. Мітингувальники під Радою просили прибрати вік, оскільки чим старша машина, тим дорожче буде її розмитнення. Втім, у Раді на цю пропозицію не пристали. Україна не може і не повинна стати, знаєте, таким відстійником для автомобілів, старих автомобілів, які не відповідають екологічним нормам і не відповідають всяким іншим безпековим нормам, які встановлені в Європейському Союзі. Я розумію, що їм треба ці автомобілі виштовхнути кудись, бо вони їм не потрібні на їх території. Але ми не повинні стати таким приймальником для цього всього. Єдине, чому Раді допомогли мітингувальникам, встановили, що таке граничний вік, дали можливість розмитнити авто за пільговими правилами, тобто за півціни. Але можливість оформити машину таким чином діятиме лише 3 місяці. Тобто, якщо автомобілю навіть 16, 18, 20 років, граничний коефіцієнт віку 15. Я прошу в поправці 60-1 врахувати в пункті 20 проєкту закону, де ви пропонували застосування понижуючого коефіцієнту на 30 плюс 30 календарних днів, 60, зробити понижуючий коефіцієнт на всі 90 календарних днів.
250 – за. Закон прийнятий. Зрештою, закон ухвалили у другому читанні. Відтоговальники незадоволені. Нардепи кажуть, подумали не лише про євробляхарів, а й про всіх власників авто. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці – телеканал «Інтер».